це не кінцева, на мою думку, вартість цього будівництва. І прописування динамічної ціни, воно дозволяє їм в двосторонньому порядку збільшувати взагалі розмір, який буде витрачений, розмір коштів, який буде витрачатися на будівництво. Взагалі логічно прописувати тверду ціну і в кошторисі передбачати інфляцію. Є в нас індекс інфляції, який дозволяє, в принципі, передбачити, що будуть якісь коливання цін, там збільшення мінімальної заробітної плати і тому подібне. Але, на жаль, цього не використовують, що, в принципі, потім впливає на бюджет міста Хмельницького.